раки. У 2022-му раки можуть успішно змінити місце проживання та здійснити нові подорожі. Представникам цього знаку зодіаку астрологи рекомендують перестати скаржитись на життя. Чим простіше раки будуть ставитись до усього, що відбувається, тим щасливішими вони стануть. Крім того, у 2022 році астрологи обіцяють ракам успіх не лише в особистому житті, а й у роботі. Тигр закликає вчитись ризикувати, щоб стати більш вдалими у фінансовому плані. Приплив енергії та нових сил чекає раків восени. А ось початок літа – прекрасний час для стосунків та кохання. Скорпіони. У 2022 році у скорпіонів є всі шанси стати улюбленцями долі і чорного водяного тигра. Їх чекають яскраві події, запаморочливі емоції та враження. Усі намічені цілі і плани будуть збуватися, ніби за помахом чарівної палички. І це найсприятливіший час для того, щоб стрибнути вище і почати втілювати у життя свої мрії. Скорпіони-кар'єристи будуть на висоті. Керівництво неодмінно схвалить усі проекти і пропозиції в робочих моментах. Романи у новому році у скорпіонів будуть, але це більше історії про захоплення і пристрасть, ніж про серйозні відносини. До слова, якщо ви вже у відносинах, то ж подбайте про пристрасть і притяжіння між вами. Риби. У 2022 році фортуна посміхатиметься рибам на кожному кроці, тож варто скористатись її прихильністю по максимуму. Бути сміливими і сильними та взяти у чорного водяного тигра все, що належить по праву. Риби зможуть досягти висот у професійній сфері, побудувати успішну кар'єру або ж відкрити прибуткову справу. На любовній площині у новому 2022 році багато риб відчує на собі пильну увагу з боку протилежної статі. Шанувальників буде вдосталь, але не слід кидатися з головою у стосунки. Другу половинку доведеться шукати серед безлічі потенційних претендентів.